З приводу лікування грипу у багатьох існують різні думки. Одні кажуть, треба перечекати хворобу, інші кажуть, не потрібно відкладати і потрібно звертатися до лікаря. Саме тому ми запросили до нас в гості фахівця, лікаря-імунолога Наталію Величко. Величко Наталія Сергіївна, лікар-імунолог, закінчила в 2004 році Національний медичний університет імені Богомольця. У 2005-му пройшла інтернатуру та спеціалізацію в Національній медичній академії після дипломної освіти за фахом клінічна імунологія. Працює на посаді асистента кафедри в медакадемії імені Шупика. Пані Наталі, вітаємо вас у нашій студії. Отже, сьогодні ми говоримо про грип. Грип, який лютує в Україні, який вже забрав чимало життів. І боротися з яким ми кожного року боремося, однак кожного року виникають певні проблеми з цим. Чи є ситуація, яка зараз в Україні, є стандартною для зими, так би мовити, чи все-таки виходить із ряда вон виходяще, як то кажуть? Є заходи безпеки, які необхідно проводити для того, щоб уникнути цього захворювання, але якщо вже захворів, то зволікати не потрібно, виходити на роботу і тим паче там до якихось маленьких дітей або взагалі велике скупчення людей не бажано. Якщо це звичайна простуда, А як розрізнити? За якими ознаками, можливо, є якісь? Просто є грип і грипоподібні захворювання. Це два різних напрямки. І грип починається з того, що підвищується в першу чергу температура тіла, перед якою починається інтоксикаційний синдром, який проявляється ломотою в тілі, болем у м'язах, у суглобах, наче викручує все тіло. Головний біль дуже виражений. При цьому не буде якихось катаральних проявів, тобто не буде закладеності носа або кашлю. Може інколи навіть бути трошечки боліти горло, але це трошки. В першу чергу буде слабкість така загальна. Дуже виражена слабкість з головним болем і інтоксикаційним таким синдромом, який буде проявлятися, що людина взагалі нічого не може робити. Їй важко тримати навіть ложку в руках, тому що болить все. А що ж робити? Як допомогти хворому? Якщо вже з'явилися такі симптоми, це насамперед початок цього захворювання, тому бажано взагалі приймати препарати, які будуть підвищувати власні сили організму. На сьогоднішній день в аптеках є достатня кількість таких препаратів, але в першу чергу це не противірусні, можливо, тому що не всім вони показані, а можливо це все-таки препарати, які мають в своєму складі речовини, які підвищують Опірність з однієї сторони, а з іншої сторони це підвищують рівень власного інтерферону, який є захисником проти всіх вірусних захворювань. І якщо ми кажемо про температуру, то тебе також обов'язково для себе знати, що температура від 37 до 38 не можна збивати. Бо в цей температурний поріг виробляється сам інтерферон. Організм сам бореться із цією інфекцією. До речі, стосовно цього, кажуть, що не потрібно боятися грипу взагалі, тому що після того, як людина нормально його перенесе, в неї буде сильніший імунітет. Справа в тому, що вірус грипу є таким дуже мінливим. І якщо одна людина захворіла, то передає його, якщо іншому, то вона вже може через деякий час цим грипом знов захворіти, тому що в кожної людини цей штам змінюється. Тобто через деякий час з'являється новий. Тобто, а як же стосовно вакцин? Якщо ми, наприклад, немає смислу тоді їх робити? Якщо у людини є якісь зміни імунної системи будь-які, то звичайно, що це може погіршити стан. Це може погіршити стан, а може викликати навпаки захворюваність. Тому що не завжди людина приходить до лікаря і проходить повне медичне обстеження перед тим, як йому зроблять необхідну вакцину проти того чи іншого штаму грипу. Найчастіше звичайний огляд, можливо, зроблять загальний аналіз крові і на цьому
все. Якщо є продромальний період якогось захворювання, який взагалі нічим не проявляється, або взагалі інкубаційний, і в цей момент йому дали додатково навіть ослаблений вірус, і, звичайно, розвіється те і інше захворювання. Тому в період епідемії грипу взагалі про вакцинацію не може йти мови. Дуже часто також при лікуванні, в тому числі грипу, так, використовують, наприклад, вітамін С. Рекомендують дуже багато його вживати, так, для якось там з чаєм пити, лимони їсти. А лимон, хоч він не кислий на смак, він насправді залужнює середовище. Тому, змінюючи цей pH, ми таким чином покращуємо опірність організму до того... Тобто все-таки деякі... лимон потрібен, щоб... Лимон потрібен, так. На нашому столі. А казати, що треба наїстися там, не знаю... На рік наперед, це в першу чергу не дуже вдалий варіант, тому що можна викликати взагалі алергічні реакції, тому що цитрусові в великих кількостях можуть викликати алергічні реакції, тому що викидається до велика кількість гістаміну, як реакція на певні компоненти цих фруктів. І взагалі можуть такі моменти бути. А от стосовно масок, одні рекомендують їх носити, так? Причому кажуть, що потрібно, кому потрібно одягати? На хворого чи на здорову людину маску? І чи не буде вона розплідником бактерій? Так, і чи дійсно вона допоможе, чи може ситуацію? Насправді, маску розробили ще в радянські часи, як варіант. І що вона собою являє? Це просто марля? Це взагалі, якщо ми говоримо про марлеву пов'язку, Чи вона чимось оброблена там? Вона не оброблена. Це має бути восьмишаровий марлевий пов'язок. Не п'яти, не трьох. Як те, що вже готовий матеріал продається? Готовий матеріал, маски, він вже оброблений, тому він має деякий час. І маски змінюються кожні 2 години. Ніхто цілий день маску не носить, бо вона на своїй поверхні, тому що вона має дуже велику абсорбуючу поверхню, буде відкладати великий розплідник вірусів, бактерій, всього, що завгодно. Тому що є там, де є віруси, туди приходять і бактерії одночасно. Якщо ми кажемо про захворюваність, то спочатку, як кажуть, виділення з носа такі прозорі, а далі вони стають зеленими. Якщо вони в зелені, значить, вже бактерії туди вже прийшли. То немає питань. І маски одягають тільки на хвору людину, на здорову ніяк. Для чого взагалі потрібна маска для хворої людини? Щоб вона зменшила з чханням та кашлянням, виділення мокроти, числини. Залишити свою проблему один на один. Скажімо так, не зовсім на один на один. Тобто не треба там дуже ізолювати, як в деяких рекламах нам показує, що ізоляція повна, немає нічого. Просто є заходи, звичайно, гігієни, які потрібно, є окрема ложка, окрема чашка, окремі столові прибори, окремий рушник, просто для того, щоб зменшити передачу цього захворювання. І ще одне. Чи є, можливо, якісь народні методи? Окрім, ми знаємо, часник, так? Кажуть, допомагає. Принаймні, я так лікуюсь. Не знаю, допомагає чи ні. Можливо, ще якісь є методи? Саме народні. Звичайно, що часники... Тому що мало хто може собі дозволити. Зараз ми ж знаємо, яка ситуація економічна в країні. Так. Заходити в аптеки вже... Вже дуже лячно. Не так часто так можна. Звичайні методи народної медицини також вони можуть застосовувати. Ромашка, наприклад. Ромашка, справа в тому, що вона при грипі взагалі буде протипоказана.